саме за команду Пасафто. Да, для любителей настольного тенниса, которые могут меняться спортсмены. Так. Поэтому его как члена национальной сборной и... Головною ударною силою Пасафто и два тури, до речі, Суперліги цього. Як я розумію, чернігівська команда зараз посідає друге місце в Суперлізі. Да, на першому турі в команді Віктор Ефімов. Гребенюк Андрей, это молодой спортсмен, первый номер. Юрий Щепанский, первый номер инваспорта класса, участник Олимпийских игр. Кинжаев, Захид Кинжаев, да, и вот они вышли на второе место, потому что вот вместе с Виктором Ефимовым. Очко зараз виграє Новота, це перша ракетка словацької команди і найвідоміший гравців Ефімов. Ну, а я все-таки пару слов хочу сказати про позицію у світовому рейтингу. І він фактично єдиний з цієї команди, хто, які вважаються такими найпрестижнішими у світі настільного тенісу. Скільки разів я був в составі національної збірної Словакії, його везде возять. Твого суперника, він зараз 109-й. По світовому рейтингу мерів України. І от він все время був на позиції запасного, може бути, де-то не було нужного довіря тренера національної збірної, но його взяли. Я безусловно Ну, а я скажу, що Новота така ошибається, помилка невимушена одразу. Толнується, видно. Ну уж я его и эмоционально, и за столом. Дати инициативу супернику немає сенсу. Один сет уже програний. Так, и мало того, что спланировал интересно и умно, и попал. Она не всегда есть, а у Виктора по большей части. Нашему гравцю. Подивимось, що буде далі. Смену, что не дают ему играть. То есть он приходится ему играть в навязанную Виктором игру. Он только на позиции пассивной, он только принимает, откручивается средней зоны, потому что не успевает за Виктором. Дати Ефімова також і до Суперліги. Чи це лише ось таке, вже по цьому поєдинку видно, що він вписався в команду як найкращим чином. Ну, тобто нету такої якоїсь агресивної позиції, тому що ви знаєте рішення, тому я думаю, що ми його побачимо в наступному році в составі збірної команди. Атакує і рішучі дії демонструє. Зараз переподача буде, так? Так, да, сітка була на подачі. Хорошего, высокого европейского уровня, у них не может быть слабых подач. Единственное, что может быть хорошее вращение на подаче, но подача недостаточно короткая. Угу. Вообще подача должна... Какие подачи? Это самые неудачные подачи. Вручнее для атак. Поет в Еврокубках за этот словацкий клуб, но он является тоже членом национальной сборной. Просто поддержать, посидеть на лавочке, быть как три подачи и атаковать после своей подачи. Опять вылетела. Ну, зараз важливо подачу незручну зробити. І Жанейро і став, мені здається, чемпіоном. В личних соревнованиях он проиграл. Спортивна сім'я. Так ось, дійсно він. Але окрім національної першості, вона також бере участь у так званій Австрії з багатьох країн. І вони також там грають. У турнірах про туру, і ось він щойно, до речі, повернувся з турніру Swedish Open, який був у Швеції. Мабуть, розіграш цього поєдинку поки що. Який розіграш? І ніхто не хотів програвати, але все-таки Новота виграв цей розіграш. Ну, заслужені оплески зараз. Ну, я хотел бы обратить внимание на нашего спортсмена. Посмотрите, какой он разноплановый. Он то очень остро атаковал, то отыгрывал с нестандартным вращением боковым, и он был готов к каждому мячу. Безусловно, Самуэль Новота молодец, дожал этот мячик, сыграл очень сконцентрированно, но... И до этого на еще одном турнире Святого Туру был в финале. Ось, и достаточно цікаво. Хочу, чтобы соперник не атаковал с его подачи. За украинским спортсменом.
сыграть максимально активно, и та появляется шанс на победу. Невимушена помилка, да. С подачи така. Поспешил немножко, да, словацкий спортсмен, и попал ее в сетку. 6-6. Ну, це один з плюсів невеличкого залу, коли обличчя, ну, з одного боку, може, це допомагає, а з іншого, може, і заважає. Немножечко це обличчяність. 5-6. Важливо, як Віктор Єфімов зможе перебудовувати, тому що грати у гру суперника це буде не найкращий варіант для нього. Хоча 7-10 ще не все втрачено і всій партії. Мені якраз кажуть, що і допустив багато ошибок. Урок був по рейтингу. Ну так, рейтинг. От, рейтинг ми ще определили, що це не показує. А не всі можуть собі це дозволити. Безусловно. І спішить. Надіюсь, це поможе йому доіграти удачно цей сет. Пішов на атаку і ошибся. Більш надійно, мабуть, треба грати все-таки Віктору. Ось так, потримати м'яч. Все... І йти далі в атаку, тому що Віктор те, що максимально... Візуально здається, що слабка якась подача, а насправді оце обертання, воно робить всю справу. Очень хорошо сыграл. Хотелось рассказать любителям настольного тенниса о новом правиле, которое красную карточку в дальнейшем, ну, в начале права, вот каждый розыгрыш подсказывать. Нужно терпеть. Главное, чтобы это не мешало своему спортсмену. Потому что я сталкивался с ситуацией, когда спортсмен концентрируется, если тренер все время ему кричит, эта подсказка приносила пользу, а не мешала его спортсмену. Ну, кстати, для Ефимова что треба зараз робити? Ризиковать? Слабила эта ситуация, что он уверенно выиграл первых два сета до конца. И вот сейчас... Початку трохи нервував, але зараз він вже... У своїй тарілці себе відчуває. І у ребро так щось не вдалося. Фінальний сет. Знову. Вітя, видно, знайшов ключик, перестав спішити. Зразу м'яч. Счет. Ще підтримка глядачів допоможе Єфімову. Ну, зараз він в боці словака. Ось нову подачу намагається змінити щось в подачі зараз. Это Александр Бельский. Вадим Лунегов. Так что они за своего сокомандника приехали болеть, поддерживать команду «Фортуну». Все-таки у складі «Фортуни» і одразу так на такому рівні високому. Счет очень тяжело с него догнать. 3-10. На жаль, програє Єфімов. Скільки м'ячів в цьому сеті у сітку після ударів Єфімова влучило?